Полудень в Україні. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. У Майорську, попри постійні обстріли бойовиків, не припиняє роботу пункт пропуску. Окупанти там нерідко влаштовують провокації, стріляють по наших позиціях за спин людей, які перетинають лінію розмежування. Так, приблизно ведемо спостереження постійно. Вон видно їхній прапор. Трьохколорний їхній, цей чорний, синій і малиновий. Звідти напередодні й гатили бойовики з СПГ протитанкового гранатомета у бік наших позицій перед Майорськом на Бахмутській трасі. Бо якраз був на чергуванні, і перше пішло. Два недольота було, третє СПГ перелетіло, але не взірвалося. Але так само було направлено в сторону наших позицій. Найманці одразу відкрили вогонь із 73-го калібра. Навіть профілактичний постріл зеленки, ну це нормальна практика будь-якої армії, так, майже не робилося. Тобто зненацька, ребята, получите. Вони закриваються клапан, тоді вони починають працювати. БМП, копійка, БХ є, СПГ є в них. Клапан – по-військовому пропускний блокпост. Саме там бойовики ховають своє озброєння. Найскладніший час для українських солдатів – ранок, коли російські найманці цілять з гармат по сусідній Жованці, прикриваючись чергою мирних людей, які виїжджають на підконтрольну Україні територію. Вони починають з копійки по них роботати, пулемети, стрілкотня, автомати таке. СПГ теж летить в їхню сторону. Вони не можуть просто дати відповідь, бо люди вже знаходяться тут на території. Про своє життя на окупованій території люди з черги розповідають неохоче. Даються знаки години очікування. Кілька десятків кілометрів людям доводиться долати годинами. Так тяжело, да? Чи? Нормально. А куди добираєтесь? Дуже довго. П'ять часов ми стоїмо. Це нереально, дівчатки. Така погода, холодно, одягаємося. От бабулечки. Чи не щодня лінію розмежування тут в обидва боки перетинають до 7 тисяч людей, здебільшого літніх. З окупованих територій вони їдуть до мирної України за пенсіями. От нищети, пенсії за пенсії. Работали для України, на Україну. Її закривають, не, обратно відкриваємо. Ну, живемо середина на середину. Как же? І там, комнату, і да? Тут. Ну, а де там дом? Ну, где? От я прийду, ну, дайте мені комнату, я буду там жити. Ну, где я там буду жити, правильно? Здесь я родилась і заработала квартиру, правильно? Частину отриманих гривень одразу витрачають, купують українські товари. Кажуть, молоко, м'ясо тут дешевше, але багато у торбині з собою не провезеш. Звісно, з продуктами, а так ж. Чому з продуктами тут покупають продукти? А за що я куплю? За ті 2 тисячі, які мені дають? Які? Ну, денеровські. Можна купити, ну правильно, буханку хліба і пачку солі. Зрідка хтось уже за постом під українським прапором наважується сказати, чекають на звільнення своїх домівок від бойовиків. Але не на камеру, остерігаються розправи вдома. То, що ви покажете, а потім мені там не жити. Так, да, боюсь, бо мені туди їхати, у сім'ю. Що вони можуть зробити? Ірина Баглай, Даніель Косаковський, Євген Малярчук із Донецької області, новини, телеканал «Інтер». Минулої доби одного бійця поранено на сході країни. Це сталося напередодні під час ворожого обстрілу селища Кам'янка з великокаліберних кулеметів. Загалом за добу 16 атак противника. Майже щоразу українські військові придушували активність ворога вогнем у відповідь. Сьогодні окупанти обстрілювали Зайцеве під Горлівкою. Спільника бойовиків затримали співробітники СБУ на Луганщині. У чоловіка в помешканні виявили вибухівку і супутникові карти з позначенням позицій українських військових. Як повідомили Службі безпеки, затриманий мешканець Попасної. Його завербував розвідник одного зі збройних формувань так званої ЛНР. За вказівкою куратора, чоловік мав стежити за переміщенням української військової техніки та особового складу. Спілкувалися ми по телефону, мобільному телефону. Были переданы мне карты и деньги. 1 ноября мне были переданы пакет с мылом, как я понял, со взрывчаткой. Служба безпеки України затримала 2 росіян-диверсантів. Обидва вели підривну діяльність на українській території. За гроші влаштовували акції протесту і блокували автомагістралі. Чоловіків уже видворили за межі країни, повідомили в СБУ.
У Сєвєродонецьку вбили депутата міськради Сергія Самарського. Тіло з ознаками насильницької смерті знайшли вночі біля його будинку. У луганській поліції розглядають три версії злочину – вбивство через політичну діяльність, розбійний напад та бізнес-розбірки. Сергій Самарський був головою фракції БПП «Солідарність» у міській раді Сєвєродонецька. 13 людей постраждали в аварії на Львівщині. Легковик зіткнувся з пасажирським автобусом на дорозі Львів-Рогатин поблизу селища Залісся. В автобусі їхало 29 людей, 8 з них госпіталізовані. Водія легковика затисло у машині. Рятувальники витягали його за допомогою гідравлічних ножиць. І ще одна ДТП сталася на Харківщині. Серед чотирьох постраждалих – двоє дітей – 9-річний хлопчик і 5-річна дівчинка. Усі вони зараз у лікарні. Аварія сталася напередодні ввечері у місті Лозова. Водій «Лади» перевищив швидкість, вискочив на узбіччя і наїхав на пішоходів. Олену Зайцеву, яка збила на смерть 6 людей у Харкові, напередодні привезли на місце ДТП. У спецмашині і в кайданках. Там проводили слідчий експеримент. Зайцева показувала, як рухався її автомобіль того трагічного вечора. Вулиця Сумська. Поліція перекриває рух на розі з провулком Мечникова, де 18 жовтня ввечері сталося ДТП. Неподалік зупиняється автозак із головною підозрюваною Оленою Зайцевою. Це вона була за кермом «Лексуса», який, за попередніми даними слідства, їхав головною вулицею міста зі швидкістю понад 80 км на годину. На перехресті зіштовхнувся з «Фольксвагеном» і влетів у натовп людей, що стояли на тротуарі. Після арешту Зайцева відмовлялася давати свідчення, та на другий слідчий експеримент все ж приїхала. У темному капюшоні вона відвертає обличчя від камер та дуже тихо відповідає на запитання слідчого. Зайцеву просять показати, де саме на дорозі був її «Лексус» на під'їздах до перехрестя, до аварії. А можна трохи розвернути, щоб бордюр видно було? 8.46. Слідчий експеримент швидко завершується. Його результати адвокатка Зайцевої не коментує. Як на ваш погляд, що сьогодні відбувалося? Я не даю коментарів. Слідчий коротко пояснює. Сьогодні проводився слідчий експеримент для уточнення показань підозрюваної. Це все, що я можу сказати поки. Всі обстоятельства происшествия по показанням підозрюваної. Що вона могла показати, вона показала. Вона давала сьогодні показання. Начальник обласного управління обіцяє не затягувати розслідування. Практически все, что было необходимо, уже сделано. Даже если, возможно, где-то какие-то затягивания с какими-то лицами, то скорее будет выделено какое-то производство для установления каких-либо фактов. Это либо там установление объективности там, и законности полученных прав, там, гонок и тому подобное. Но сам факт, я думаю, не будет затягиваться. Результаты найважливішої автотехнічної експертизи, яка дасть відповідь на головні питання, у поліції обіцяють оприлюднити вже наприкінці цього тижня. Тоді і стане відомо, хто відповідатиме за смерть 6 людей. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини телеканал Інтер Харків. А в Рівненському апеляційному суді напередодні визначали долю ще одного водія, під колесами якого загинули люди – 3-річна дівчинка та її дідусь. Захист просив відпустити винуватця під домашній арешт, а прокурори вимагали залишити його в СІЗО. Інна Білецька розповість, що зрештою вирішили. Ця моторошна аварія на Рівненській об'їзній трапилася тієї ж ночі, що й трагедія у Харкові. Позашляховик, за кермом якого був 50-річний громадянин Азербайджану, житель Рівного Етібар Ясин Оглемірзоє, вилетів на зустрічну смугу і протаранив «Жигулі». Його водій, літній чоловік та його 3-річна онучка буквально вилетіли з автівки. Дідусь загинув на місці, а дівчинку і ще одного пасажира відвезли до лікарні. Там дитина померла. В крові Мирзоєва експертиза виявила алкоголь. Його вміст перевищував норму у 5 разів. Міський суд відправив Ейтібара Ясиноглу до СІЗО. Нині адвокат в апеляційному суді просив про зміну запобіжного заходу. Мовляв, прокурор не навів аргументів, які свідчать про те, що Мірзоєв може ухилятися від слідчих дій. І це не єдина причина, стверджує захисник. Мірзоєв, який вперше притягується до кримінальної відповідальності, має постійне місце проживання і сім'ю, хворіє на цукровий діабет і потребує догляду в умовах спеціалізованих медичних закладів. Чому підозрюваного слід залишити під арештом, суду пояснює прокурор. Мірзоєв, в свою чергу, тиснув на свідків і намагався перешкоджати кримінальному провадженню. Мірзоєв під час дорожньо-транспортної пригоди перебував в стані алкогольного сп'яніння. Та найбільше усіх присутніх на засіданні ошелешила заява дружини загиблого водія і бабусі загиблої дівчинки. Я не розумію, хай відпустять під домашній арешт. У зв'язку з тим, що він хвора людина.
І ми всі ходимо під боком. Проте суд клопотання адвоката не задовільнив. Тібар Ясиноглу Мірзоєв залишається за ґратами. Звідки таке прагнення потерпілих полегшити життя тому, хто убив їхніх рідних? Вже жваво обговорюють користувачі соцмереж. Не виключають, що міг мати місце і підкуп, і залякування. Інна Білецька, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівне. Громадська варта стала на захист жителів села Августівка на Одещині. Люди самі організували нічні чергування, коли зрозуміли, що правоохоронцям зі злочинністю не впоратись. Тепер по черзі патрулюють городи один одного, аби односельчани спокійно спали. Одеська область – так зване міжлимання. 200 квадратних кілометрів, оточених водоймами і степом. Місцева влада каже, район сам по собі ізольований. А тут ще після поліцейської реформи на третину скоротилася кількість дільничих. 14 населених пунктів, приблизно до 10 тисяч населення. І це в нас обслуговує тільки один дільничий інспектор. Як результат, зріс рівень злочинності. Цілі зломисників – будинки, гаражі. У Віталія Міхана обікрали те і інше. Все, що було, інструмент, сварка, компресор, ноутбук, телефон, телевізор маленький. Першими забили на сполох мешканці села Густівка. Написали листа до райвідділку поліції. Просять ще одного дільничого і посилити патрулювання. Сільський голова зачитує відповідь. Правоохоронці пропонують розглянути на сесії програму протидії злочинності. Відповідно до якої виділити паливно-мастильні матеріали та запчастини для службових автомобілів відділу поліції. Ми йдемо у поліцію. Тут не погоджуються з тим, що в районі зростає злочинність. Кажуть, кількість дільничих на душу населення суворо регламентована, тому додаткових співробітників виділити не можуть. Щодо палива і запчастин, то їх дійсно не вистачає, але це не позначається на якості роботи правоохоронців. Якщо у нас буде більше топлива, ми зможемо чаще з'являтися в тих містах, які потребують нашого присутствия. Жителі Густівки залишилися незадоволеними і місяць тому вирішили самотужки організувати нічні чергування. Останньою краплею стали три крадіжки за один вечір. Да, я слухаю. Їдемо, прокатимося по магістральні, потім по огородам. Люди закупили ліхтарики, рації, поділили території села на сектори і на двох-трьох машинах патрулюють їх ночами. Задача предотвратити, іспугати. От місяць патрулюємо, місяць тишина, нет ніяких краж. При цьому мешканці Августівки кажуть, не шукають в цій ситуації крайніх або винних, але просять керівництво країни звернути увагу на тенденцію. Можливо, реформи потребують коригування. Андрій Анастасов, Ігор Махоношин, новини, телеканал «Інтер», Одеська область. 7 тисяч доларів вимагав керівник одного з управлінь Державної авіаційної служби від перевізника. За це обіцяв лобіювати його інтереси. Затримали чиновника на гарячому під час отримання хабара просто під стінами держустанови. Після цього прокурори провели обшук в офісі Державної служби і в помешканні підозрюваного. Канал, яким в Україну з Європи завозили крадені мотоцикли, перекрили поліцейські у Чернівцях. Місцевий мешканець зберігав у своєму гаражі 25 мотоциклів і запчастин до них. Вартість окремих моделей – десятки тисяч доларів. Є навіть водний мотоцикл. Звідки техніка, пояснити правоохоронцям, парубок не зміг. Та й документів на неї не мав. Тож мотоцикл правоохоронці вилучили. А в Житомирській області затримали групу наркоділків. Вони привозили макову соломку із Львівщини, переробляли її, а потім продавали. До оборудок причетний колишній міліціонер і 10 його спільників. У злочинці вилучили майже 60 кілограмів макової соломки, опій, марихуану, амфетамін на понад 350 тисяч гривень. Організатора групи, екс-міліціонера, затримано слідчими в порядку статті 208, а також трьох головних його спільників. Переважна більшість учасників цієї групи в минулому були судимі за збут та зберігання наркотичних засобів. Крім того, наркоділки мали свою людину і серед діючих працівників поліції. Міністерство освіти дозволило студентам заходити до гуртожитку в будь-яку пору доби. Записи у журнал відвідувань чи пояснювальні записки у відомстві вважають порушенням прав людини. А також наполягають, ані працівники гуртожитків, ані правоохоронці, ані військові відтепер не мають права без вагомої причини навідуватись у кімнати до студентів.
Більше 7 тисяч камер відеоспостереження, безготівкова оплата проїзду у міському транспорті і контроль за держзакупівлями КМДА. Усіма цими новаціями зможуть скористатися кияни завдяки спеціальній програмі Smart City. Сьогодні відбувся другий форум, присвячений інноваціям. Мер міста Віталій Кличко розказав про зручність та ефективність програми. А керівники столичної поліції заявили, що новітні технології вже допомагають у розкритті правопорушень. Приміром, завдяки камерам спостереження нещодавно вдалося оперативно затримати викрадачів дівчинки з дитсадка. 2 роки тому ми почали розбудову смарт-сіті інфраструктури нашого міста і продовжуємо робити нашу столицю розумною. Вже сьогодні готовий ділитись досвідом з іншими містами і розповідати про інновації, які є на сьогоднішній день в столиці, які роблять наше місто комфортним, зручним, безпечним, а всі процеси управління нашим містом прозорими та зрозумілими. Якщо б не було на тому місці камер, поліція була б змушена кілька діб, а можливо тижнів, опитувати всіх мешканців, опитувати людей, які знаходились в тому районі. Завдяки тому, що на всіх школах, дитячих садках, об'єктах культурної спадщини встановлено вже камери, злочинець, прикмети злочинця були встановлені на протязі першої години. Звільнити заарештованих каталонських урядовців вимагає від Мадрида колишній лідер регіону Карлес Пучдемон. Про це він заявив у відеозверненні, записаному з Брюсселя. Напередодні іспанське суд наказав затримати 9 високопосадовців за сепаратизм. Серед них і віце-президент автономії. Відсторонені чиновники перебуватимуть під вартою до завершення розслідування. Нагадаю, 27 жовтня парламент регіону проголосував за незалежність. У відповідь Сенат Іспанії зупинив автономію, запровадив пряме правління Мадрида і призначив у Каталонії нові вибори. Ісламська держава взяла на себе відповідальність за теракт у Нью-Йорку. Заяву терористи опублікували у щотижневому випуску газети «Іділ». Нападника Сайфула Саїпова у ній називають солдатом халіфату. Раніше американські ЗМІ повідомили, що у вантажівці, якою Саїпов протиранив натовп на Манхеттені, знайшли записку про відданість ісламській державі. Внаслідок теракту загинули 8 людей, ще 11 поранені. Президент Дональд Трамп наполягає засудити терориста до смертної кари. Трамп лишився без Твіттера на 11 хвилин. Особисту сторінку президента США на певний час ненавмисно вимкнули. Про це повідомили на сторінці адміністраторів у соцмережі. У Твіттері кажуть, це була помилка співробітника і зараз з'ясовують, як таке могло трапитись. Уже відомо, що халепа сталася з працівником служби підтримки в його останній робочий день. Мікроблог Трампа не постраждав, усі записи збережені. Президент ніяк не прокоментував тимчасове зникнення своєї сторінки і знову активно там дописує. Чума лютує на Мадагаскарі. Від серпня епідемія забрала життя 127 острів'ян, понад 1000 заражень, серед них 71 медик. Як повідомляють у Всесвітній організації охорони здоров'я, найгірша ситуація у місцях Антананаріву і Туамасіна. ВОЗ доправила Україну понад 1 000 000 доз антибіотика, а Червоний Хрест навчає сотні волонтерів на острові запобігати недузі. Більше 300 десятих айфонів викрали у Сан-Франциско ще до початку продажів. Невідомі витягли смартфони з вантажівки служби доставки, поки водій оформляв документи. Коштувала така крадіжка приблизно 300 тисяч доларів. У поліції вже почали розслідування. Ну а тим часом тисячі яблукоманів по всьому світу тиждень стоять у чергах, щоб купити новий iPhone X. Уже сьогодні модель з'явиться на прилавках. В Японії сотні людей займали місця заздалегідь і з собою брали розслідування. Складні стільці, намети, змінний одяг і маски, щоб не надихатися смогу. А в Сінгапур люди поз'їжджалися навіть з інших країн, де продаж новинки ще не анонсували. Щасливі власники гаджетів одразу їх тестують. Багатьох дуже тішить функція розпізнавання обличчя користувача.
Спробу втечі гіпопотама зафіксувала камера спостереження в ізраїльському зоопарку. Драма з несподіваним фіналом розгорнулася проти ночі у місті Рамат-Ган. Самиця бегемота скористалася необачно відчиненою брамою центрального входу і рушила на волю. Однак, пожувавши там трохи трави, роздумала і поволі почвалала до свого житла. В Амстердамі заборонили так звані пивні велосипеди. Це невеликі паби на колесах із велосипедними сидіннями довкола столу. Вони розраховані на 10 і більше людей, які крутять педалі і водночас випивають. Атракціон був популярний серед туристів, адже давав змогу подивитися місто, смакуючи пиво з друзями. Однак галасливі компанії набридли місцевим. Майже 6 тисяч жителів підписали петицію з вимогою заборонити цю розвагу. Щонадень то свято у племені Ваяпі в амазонських джунглях. І з приводом чи без, чоловіки та жінки цмулять хмільний напій власного виробництва касірі. Причому з благородною метою – зберегти давню традицію. Про один день із життя племені Ірина Іванова. Непрохідні хащі амазонських лісів. Тут, за сотні кілометрів від цивілізації, живе плем'я Ваяпі. Вони спокійно обходяться без електрики, телефонів, машин, грошей і більшості одягу. Але жити не можуть без свого аналога пива – касірі. Не солодке, а гірке. На смак не нагадує ані фрукт, ані будь-що інше. Сьогодні у Ваяпі є привід випити. Від ранку до пізньої ночі вони проводять важливий ритуал – вшановують духа річки Сукурі. Аборигени уявляють його як велетенську змію, схожу на анаконду, котра вимагає регулярного задобрювання. Ми співаємо духові річки, він почує нас і зрадіє, і не нападатиме на нас, коли ми миємося, чи на наших дітей, коли вони бавляться у воді. Нема річки, нема свята, кажуть місцеві, і наповнюють мутним напоєм половинки висушених гарбузів. Отаку ємність завбільшки з добрячу салатницю перехиляють одним махом і беруть ще. Касірі – неодмінний атрибут щоденного життя племені. Його п'ють на традиційних зборах, під час свят, а то й просто для поліпшення настрою. Сьогодні вранці я прокинувся сердитий, гризли думки про нашу землю, про президента Бразилії, який хоче зруйнувати наше життя. Але коли вип'ю, все змінюється. Я стаю веселий. Усі проблеми відходять на другий план. Я щасливий. Про касірі ще на початку 19 століття писали французькі мандрівники, які діставалися племені й описували його побут. Вони підкреслювали, що напиватися – неодмінна культура Ваяпі. І збереження цієї традиції вимагає зусиль. Якщо напій здебільшого вживають чоловіки, то на жіночих плечах його приготування. Касірі виробляють з коріння тропічної рослини касави. Її спеціально вирощують, тоді подрібнюють і заквашують. Ми, жінки, теж воїни. Ми носимо на плечах касаву, як колись носили наші предки. Чоловіки готують поле, ми висаджуємо касаву. Тяжка робота розподілена між нами. Жінки теж мусять носити вантажі, щоб тіло було міцне. А ще вживання касірі, вірять Ваяпі, допомагає зберегти саме плем'я і втримати молодь, яку своїми алкогольними спокусами давно вабить життя великого міста. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Єгипетські піраміди підкинули вченим нову загадку. Невідомі порожнини виявили в усипальні Хеопса. Їх вдалося знайти за допомогою нової технології, що має назву міографія. Вона показує зміни у щільності великих структур. Тепер науковці розмірковують над призначенням двох пустотілих камер, дістатися яких самотужки практично неможливо. У Лондоні засяяла ялинка от кутюр. Модний дует Дольче і Габбана оздобив різдвяне дерево і крамниці довкола нього. Ялинка прикрашена доволі просто, але дуже різнобарвно. Гірлянди на ній засвітили самі дизайнери Домініко Дольче і Стефано Габбана. Увагу приділили і створенню святкових композицій у вітринах універмагу. Манекени та ляльки теж вбрані у костюми від модельєрів. Зомбі-апокаліпсис охопив найбільші міста Бразилії. Сотні людей, переодягнутих живими мерцями, прийшли маршем центральними вулицями Сан-Паулу та Ріо-де-Жанейро. Учасники дійства розфарбовували тіла червоним, рвали на собі одяг і чіпляли накладні очі. Моторошний парад проводять уже 10 років до Дня усіх померлих, який святкують у Бразилії одразу після Геловіну. Іванка Трамп просувається на політичній арені. Із офіційним візитом донька американського президента прибула до Токіо. Там Іванка виступила на симпозіумі з розширення прав та можливостей жінок. Вона висловила підтримку матерям, які поєднують сім'ю та роботу. А також закликала жінок не замовчувати сексуального насилля. Підтримав Іванку і японський прем'єр Сіндзо Абе.
Нагадаю, у нещодавньому рейтингу Forbes Іванка Трамп увійшла до двадцятки найвпливовіших жінок планети. І на цьому у нас все. Побачимося о 17:40. Вдалого дня і до зустрічі ввечері.